Розділ сьомий. День у бобрів. Доки хлопці шепотілися позаду, дівчата несподівано зупинилися і разом зойкнули. Ой, віршанка. скрикнула Люсі. Вільшанка вона полетіла геть. Пташки й справді ніде не було видно. Ну, і що далі? Звернувся Едмунд до Пітера, усім своїм виглядом проказуючи. А я тобі що? Щойно говорив? Цить, погляньте, прошепотіла Люсі. Що там? запитав Пітер. Здається, щось майнуло поміж дерев. Ось там, ліворуч. Діти пильно вдивлялися в лісові хащі. Їм всім було трохи. Моторошно. Ось знову. прошепотіла Сьюзен. Так, я теж помітив, підтвердив Пітер. Воно все ще там сховалося за великим деревом. І що воно таке? Люсі щосили намагалася вгамувати тремтіння в голосі. «Щоб воно не було? Воно, схоже, і саме боїться нас, зауважив Пітер. Ну, ховається, не хоче, щоб ми його побачили. Ходімо додому, змолилася Сьюзен. І хоч ніхто не сказав цього вголос, проте кожен несподівано усвідомив те, про що не так давно казав Едмунд Пітеру. Вони не знали, куди йти. Вони. Загубилися. Хто б це міг бути? запитала Люсі. Це, це якась тваринка, відповіла Сьюзен, і відразу ж вигукнула. Дивіться, подивіться туди швидше. Ось воно. Цього разу усі побачили вусату і пухнасту мордочку, що вигулькнула з за дерева. Але цього разу звірятко не ховалося, а натомість приклало лапку до вусатого писочка зовсім як людина, що прикладає вказівного пальця до вуст, закликаючи до мовчання. І після цього істота відразу ж зникла. Діти стояли, затамувавши подих. Та за мить незнайомець знову вийшов з за дерева. Озирнувся навколо, наче побоюючись, що за ним хтось стежить, промовив Цить, і подав їм знак іти слідом туди, де дерева росли іще густіше, після чого сам зник у тому напрямку. Я знаю, хто то був, сказав Пітер. То бобер, Я хвіст помітив, плаский такий. Так, і він хоче, щоб ми пішли за ним, сказала Сьюзен. Та попереджає, аби ми поводилися тихо. Ну, це зрозуміло, обізвався Пітер. Не зрозуміло інше. Чи потрібно нам іти за ним слідом, га? Ти як гадаєш, Лу. Ну, мені він сподобався, відповіла Люсі. Так. Але ж ми його не знаємо, заперечив Едмонд. А чому б нам і не ризикнути? несподівано запропонувала Сьюзен. Ну, немає сенсу стояти на місці. Крім того, якщо чесно, я страшенно зголодніла. Цієї миті Бобер знову висунувся за дерева, наполегливо махнув лапою, закликаючи їх за собою. Ну, гаразд. Ходімо, вирішив Пітер на правах старшого. Як то кажуть, спиток не збиток. З одним бобром ми вже якось впораємось гуртом. І тому діти з'юрмилися і гуртом наблизились до дерева, обійшли його, і за ним, власне, й побачили знову бобра. Той дещо позаткував. І далі промовив хрипким горловим шепотом. Ходімо, ходімо, тут небезпечно. Лише діставшись темної місцинки, де крони дерев спліталися так щільно, що під ними не було жодної сніжинки, самі лишень соснові голки та коричнева земля, він нарешті знову звернувся до них. Чи ви, сини Адама? Та доньки й Єви? запитав він. Ну, саме так, підтвердив Пітер. тихо!» – прошепотів Бобер. Будь ласка, не так голосно тут скрізь може чаїтися небезпека. Та чому? Кого ви боїтеся? здивувався Пітер. Тут же нікого немає, окрім нас. Навколо нас дерева, відповів бобер. Вони завжди підслуховують. Більшість дерев на нашому боці, але деякі можуть нас їй видати. Ви ж розумієте, про кого йдеться. І він промовисто декілька разів кивнув. Коли ми вже заговорили, про те, хто на чиєму боці, втрутився Едмунд, – то звідки ж ми знаємо, що ви на нашому? Так, не хотілось би бути нечимним, пане бобре, додав Пітер. Але бачте, ми чужинці. Ну, що правда, то правда, погодився Бобер. Ось мій знак. І з цими словами. Він показав їм якусь невелику білу штуку. Всі витріщилися на неї з подивом, але Люсі раптом вимовила Ну, звісно, це моя хусточка, та що я подарувала її панові тумносу. Саме так, підтвердив Бобер. Бідолаха, він дізнався про арешт заздалегідь. І віддав цю хустинку мені. Він сказав, що коли з ним щось трапиться, я повинен зустріти вас тут та відвести. Тут він замовк і раз чи двічі таємниче кивнув. Тоді, подавши дітям знак підступити якомога ближче, так що його вуса лоскотали їм обличчя, він додав тихесенько майже пошепки. Кажуть, Аслан уже в дорозі, і, можливо, він уже в нарнії. І тут сталося щось дивне. Хоча ніхто з дітей і гадки не мав, хто такий Аслан, та щойно бобер промовив його ім'я, як кожен відчув дещо особливе. Можливо, подібне траплялося і з вами, наприклад, у вісні, коли ви раптом довідували щось таке, чого відразу навіть не збагнули, але відчули, що то вкрай важливо. І от якщо те щось було страшне, то весь сон перетворювався на суцільне жахіття. А якщо воно було радісне, настільки радісне, що годі й намагатися описати словами. То такий сон. Ви запам'ятаєте на все життя і захочете, аби він повторювався знову і знову. Щось таке трапилося із дітьми. Варто їм було почути ім'я Аслана, як у кожного тьохнуло в грудях, але в кожного по різному. Едмунд здригнувся від жаху. Пітера переповнила відвага й охопила жага пригод. С'юзен відчула це так, ніби на неї війнуло чарівним ароматом, а поруч пролунала дивовижна музика? Щодо Люсі, то вона почувалася так, як почуваються діти, коли прокидаються вранці, і розуміють, що нарешті настало літо, а з ним почалися й канікули. А то що там із паном Тумносом? запитала Люсі. Де він? Бобер знову приклав свого кудлатого пальця до вуст. Усе розповім, тільки не тут. Спершу ми повинні дістатися місця, де зможемо поговорити без свідків і водночас повечеряти. Після цих слів ні у кого, крім Едмунда, більше не лишалося жодних сумнівів щодо того, чи можна довіряти бобру. І всі. Не виключаючи й самого Едмунда, дуже зраділи, почувши слово вечеря, тож вони поспішили за своїм новим другом. Десь з годину той надиво хутко вів їх лісовими хащами, що з кожним кроком ставали все густішими. Діти дуже втомилися і ще більше зголодніли, коли несподівано ліс порічав, а стежка, якою вони йшли, пірнула вниз. За хвилину вони опинилися просто неба. Сонце ще жевріло, і в його променях перед очима дітей постав дивовижний краєвид. Перед ними розтилалася вузька долина, дном якої текла ріка. Вірніше могла б текти, якби не була скута кригою. Просто в них під ногами через річку простягнулася гребля. І щойно вони її примітили, як одразу ж згадали, що бобри, вони на тей бобри, аби будувати греблі й загати. І цю, у тому вони не сумнівалися. Власноруч спорудив їх знайомий Бобер. Вони також помітили на його писку той вираз скромності, що з'являється на обличчі людини, коли відвідуєш посаджений нею садок. Або читаєш написану нею книжку. Тож Сьюзен із самої лише ввічливості сказала: Яка гарна гребля!» І пан Бобер цього разу не став на неї цитькати, а відповів із помітною гордістю в голосі «Ай, облиште, то пусте, дрівничка, її ще навіть не завершено. Трохи вище від греблі була глибока заплава, нині вкрита товстим шаром темно-зеленої криги. Нижче, набагато нижче від греблі, також лежала крига, але не рівна й гладенька, немов дзеркало, а горбкувата та хвиляста, тому що вода там замерзла у ту мить, коли зливалася вниз пінявим клекітливим потоком. А там, де з греблі виривався бурхливий водоспад, тепер утворилася блискуча стіна бурульок. З одного боку, вона була немов облита цукровим сиропом та прикрашена казковими квітами, вінками й гірляндами. Зверху греблі, приблизно посередині, стояла чудернацька маленька хатинка. Вона була схожа на велетенський бджолиний волик, із димаря. Війнився димок, і від самого погляду на нього, особливо якщо ви голодний, у голову починали лізти думки про їжу, від яких їсти кортіло іще більше. Ось що побачили перед собою троє дітей. Та Едмонд помітив дещо інше. Нижче за течією видно було іншу річечку. Що витікала з трохи меншої долини і впадала у велику ріку. А кинувши погляд на ту долину, Едмунд побачив два пагорби. Ті самі пагорби, у цьому він був впевнений, про які казала йому біла відьма, коли вони прощалися біля ліхтарного стовпа. Там, поміж пагорбами, подумав він, має бути її палац. До нього звідси рукою докинути, десь миля не більше. І він згадав про такий жаданий мармелад і про те, що стане королем. Ха, цікаво. І як це сподобається Пітерові. подумалося зловтішно йому. Недобрі думки зароїлися у нього в голові. Ось ми й прийшли, оголосив Бобер. Здається, моя дружина вже чекає на нас. Я піду першим, а ви слідом тільки обережно. Тут слизько. Хоч гребля зверху була достатньо широкою, аби нею перейти через крижаний покрив, зробити це було вкрай нелегко. До того ж, якщо з одного боку до греблі прилягав гладкий лід заплави, то з іншого. Зяяло підступне урвище, бо вода там застигла набагато нижче. Діти вервечкою потяглися слідом за бобром. Обабіч греблі річка зміїлася далеко-далеко. Діставшись з середини греблі, вони опинилися на порозі хатинки, де й мешкало подружжя бобрів. «А ось і ми, пані бобрихо. Привітався бобер, я їх знайшов. Перед тобою сини Адама і доньки Єви. І з цими словами всі пірнули всередину. Першим, що почула Люсі, коли увійшла, було дзищання. А першою, кого вона побачила, була мила стара бобриха, яка сиділа у кутку з ниткою в зубах. І завзято шила на швацькій машинці. Саме від тої й долинало дзищання. Бобриха припинила своє заняття і підвелася щойно увійшли діти. Нарешті ви прийшли. вигукнула вона, простягаючи їм назустріч дві свої зморшкуваті передні лапки. Нарешті не думала, що доживу до цього дня. Картопля ось ось буде готова. Вода в чайнику вже закипає, і я візьму на себе сміливість припустити, що Бобер зможе дістати нам трохи рибки, га? «А, а вже ж!» – озвався Бобер і рушив на двір. З ним за компанію вийшов і Пітер. По скуті льодом заплаві вони попрямували до невеличкої ополонки, яку Бобер. Кожен день рано вранці прорубував сокирою. З собою вони не забули взяти її відро. Геть, незважаючи на холод, боберник вапливо влаштувався біля краю ополонки і пильно вгледівся у воду. Раптом він миттєво запхав лапу в ополонку, ви не встигли змигнути, і витяг звідти величезну чудову форель. Так він повторював раз за разом, поки не наловив достатньо риби. Дівчатка тим часом поралися на кухні, допомагаючи бобрисі. Вони наповнили казанок, накрили стіл, нарізали хліб, засунули тарілки до печі, аби вони прогрілися, і з діжки, що примостилося у кутку, набрали величезний глек пива для хазяїна, а також поставили на вогонь пательню нагріватися. Люсі спало на думку, що у бобрів дуже затишна маленька хатинка, і зовсім вона не була схожа на печерку пана Тумнуса. Тут не було ані книжок, ані картин, а замість ліжечок до стін, немов на кораблі, були причеплені відкидні полиці, зі стелі звисали шробки з окостами та в'язки цибулі, а до стіни притулилися гумові чоботи. Поряд з якими висіли непромокальні плащі. Там же були сокирки, садові ножиці, лопати, кельми і бозна, як називається та штука для перевезення будівельного розчину. Ще там стояли вудки, риболовні сіті та всілякі торби, а скатертина на столі була хоч і чисто випраною, але витканою із супких ниток. Тільки на олія на пательні зашкварчала, як з уже почищеною рибою повернулися Пітер та Бобер. Лише уявіть собі, якими чудовими пахощами війнуло від свіжоспійманої риби, щойно її поклали на розпечену пательню. А ще уявіть, як голодні діти, котрі від таких принадливих запахів, здається, зголодніли іще ще дужче, з нетерплячкою кружляли навколо риби. І ось нарешті пан Бобер виголосив Майже готово. Сьюзен злила воду з картоплі та відставила горщик нахиленим в бік, аби картопля трохи підсохла, а Люсі тим часом допомагала бобрисі розкладати форель на тарілках. За декілька хвилин усі вже притягнули до столу триногі стільці, інших в хаті не було, хіба що біля вогню стояло. Крісло гойдалка господині, а далі, облизуючись, всі всілися до столу. Для дітей принесли глечики з молоком. Бобер, як завжди, не гидував пивом, а посеред столу поставили окрему тарілочку із великим шматком жовтого, як сонце, маслечка, аби кожен міг вдосталь змастити ним картоплю. Дітлахи вирішили. І з ними важко не погодитись, що немає в світі нічого ліпшого за рибку, яка лише півгодини тому плавала у ріці, а тепер із пательні потрапила до столу. Коли ж із рибкою було покінчено, пані Бовриха, немов чарівниця, витягнула з печі справжній пиріг з варенням, що не встиг навіть захолонути, а тоді. Поставила чайник на вогонь. Коли від порога залишилися самі лишень крихти, готовий чай розлали у горнятка. Взявши кожен собі по одному, всі присунули стільці ближче до стіни, аби спертися на неї, і втішено, стомлено, зітхнути. Ну, що ж? мовив Бобер. Відставляючи порожній пивний келих та присуваючи ближче до себе чашку з чаєм. Почекайте ще трішечки. От як запалю свою люльку, то можна буде серйозно поговорити. Трохи сніжить, додав він, визирнувши у вікно. Певно, воно й на краще. Можна. Не стерегтися несподіваних гостей. Коли хтось і намагався нас вислідити, то хуртовина замете всі-всі сліди.